найцікавіше для вас. Що ж, друзі, сьогодні наша тема звучить «Як зростати у вірі», і хотілося б трішечки нагадати вам, що про це говорить Слово Боже. Доходити ж без віри не можна, і той, хто без Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Євреїв 11:6. В цьому місці писання є такі слова: «Доходити ж без віри не можна». Все, що в нашому житті приходить по вірі, негативній вірі, добрій вірі, не має значення яким, тому що Бог нас веде до віри своєї. Що ми віримо, те й ми маємо. Кожен з нас може знайти сферу у своєму житті, якою ми не повністю задоволені. І ми часто задаємо Богу питання. В нас можуть виникати різні думки, такі як «це частина твого страждання», «це частина твого терпіння за Христа», «щоб гордість не проявлялась». Апостол Павло теж мав колючку в тілі. Як часто нам хочеться почути саме такі відповіді, які в якійсь мірі оправдовують нашу бездіяльність. Як часто ми боїмось або не хочемо вступати в боротьбу своєї віри? Боїмося поступати по вірі, робити кроки вірі. Все наше життя з Богом базується на вірі. Коли люди борються довший час з чимось негативним, з якимось негативними сторонами свого життя, вони часто оправдовують свої гріхи, говорячи: я не можу вже так жити, я вже не можу інакше поступати, це частина мого життя, це мій характер. Людина може жити роки у невирішенні, оправдовуючи свої слабкі сторони у неуспіх у певних сферах. Але Слово Боже має цікаву здатність. Коли ми в ньому перебуваємо, воно занурюється в нас дуже глибоко, судячи наміри сердечні і показуючи реальну картину. Воно ставить нас перед картиною невірства і страху. Іти і боротися в вірі, протистояти якимось негативним речам в нашому житті. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до цієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимось надією слави Божої. Римлянам 5:1-2. Тут мова йде не про небесні скарби або небесні скарбниці, якими, якби ми потрапили на небеса, ми б побачили, що там є небесні скарбниці, в яких є все, що ми потребуємо. Все те, що Бог має для народу свого. І як говорить Писання, доступ до цієї скарбниці ми отримали вірою. Віра служить таким бар'єром і захистом, що до небесних скарбниць нічого зле і горде не прийде. Все мусить пройти шляхом віри. Тільки вірою можемо досягти тих небесних скарбниць. Коли ми вступаємо в цю боротьбу віри, ми розтрачаємо все те горде, все те лукаве, що в нашому житті є. Часто людина хоче мати щось від Бога, не приклавши до цього ні моменту віри, ні втративши свою гордість. Ось така, друзі, інформація. Нехай вона сьогодні буде для вас такою цікавою, продуктивною і дасть свій плід обов'язково.